Добрий день, мої любі друзі! Нарешті ми повертаємось з вами до зйомок, тому що в мене була невелика творча відпустка. І сьогодні ми поговоримо на доволі цікаву тему, а саме про 8 компонентів кохання, які виділив відомий психолог Роберт Стернберг. Минуле відео, подивіться, я дуже вам раджу про зради. Там я вам розповідала саме про трикутник Роберта Стернберга. Я залишу тут картинку. На чому тримаються стосунки, на чому тримається кохання? На 3 основних китах. Це інтимність, коли є довіра в стосунках, коли є дружба в стосунках, тобто ви ділитесь один з одним. Другий компонент – це пристрасть, коли є секс, коли є така блискавка у відносинах. Так? І третій компонент – це відданість, коли ми дали один одному зобов'язання, усне або письмове, якщо це шлюб, що ми будемо разом якийсь час. Якщо якийсь кут пустий, тобто 1 чи 2 кута у стосунках, тобто не вистачає інтимності, так, довіри, не вистачає пристрасті або не вистачає відданості, тоді саме в цьому кутку з'являється хто? Коханець або коханка, з'являється зрада. Подивіться моє відео на YouTube про зради. І сьогодні я вам пропоную відсканувати свої відносини, і ми з вами розглянемо саме 8 різних типів кохання. Отже, перше, скануємо себе. Це відсутність кохання, коли немає жодного з цих компонентів. Тобто немає пристрасті, немає відданості, немає інтимності. Це перша ситуація. Другий тип – симпатія. Є інтимність, є довіра, є дружба. Ви можете товаришувати досить довгий час, але немає сексу, немає пристрасті. Ви відноситесь як до брата, або до сестри, або як до подружки, до свого партнера чи партнерки. Третє – пристрасна любов. Саме та любов, кохання з першого погляду, як хтось когось побачив і, як то кажуть, втюхався з першого погляду. Да? І так виникають саме коханки і коханці. Але, що тут важливо, дивіться, немає інтимності та зобов'язань. Тобто ми зустрілись, в нас був чудовий, яскравий, феєричний секс, але не було відданості, зобов'язань не було і, можливо, інтимності, тому що не пройшло достатньо часу, щоб ми побудували ці відносини і стосунки. Що ще кажуть вчені? Що потрібно десь 300-500 годин, щоб побудувати інтимність, тобто стосунки. Чим більше ми дізнаємося один одного, чим більше ми спілкуємось, тим більше ми прив'язуємось до людини. І отже, виникає інтимність і довіра. Саме так. Четверте. Формальна надумана любов. Тобто немає інтимності, немає пристрасті. Любов людина вигадала собі в голові. Це застійні стосунки, немає фізичної близькості. Є зобов'язання, і що ще є? Можуть бути кредити, можуть бути машини, квартири, діти, якісь зобов'язання, і людей зв'язують саме ці фактори. Так? Спільний бізнес, спільне майно, спільна іпотека, діти, родичі і так далі, і так далі. Але якщо поринути вглуб себе і запитати в себе, чи кохаю цю людину, тобто задайте собі це питання. І відчувається порожнеча, тому що немає близькості у стосунках. П'ятий вид – романтичне кохання, пристрасть, а також інтимність. Це емоційний секс, це довіра, це потяг, це інтимність. Також можуть виникати стосунки, коли чоловік або дружина ходять наліво, і там є постійний коханець або коханка, і в родині цього не вистачає, саме цього. І тому виникають такі довготривалі зради, коли у чоловіка є коханка або у дружини є коханець. Всі бачать, то все, як сказати, я би не повірила, що просто закривають очі. Все одно, якщо є довготривалі стосунки десь на іншому боці, то людина це відчуває. Так? Або не хоче цього бачити, просто закриває оченятка і не хоче бачити. Шостий. Дружнє кохання. Це інтимність та відданість. Такими були стосунки у Леніна з Крупською. Не дуже люблю Володимира Леніна, але це такий яскравий приклад, коли Надія Константинівна, вона була дуже віддана йому. Вона писала замість нього мемуари його, коли вже там повністю мозок винищився від сифілісу і пішла вже в нього розлад психіки відбувався, так? Вона його підтримувала. Тобто Ленін любив Інесу Арманд, там були пристрасть, там була інтимність, а саме з Крупською в нього були такі товариські відносини, інтимність, довіра, дружба, як товариш бойовий, та подруга.
і також відданість, тому що вона йому була віддана все життя, і навіть після його смерті вона була йому віддана. Що я рекомендую, якщо ви помітили, що саме у вас такі стосунки? Я рекомендую урізноманітнювати секс. Як це робити? За допомогою секс-іграшок. Можна ходити в секс-шоп, можна різноманітнити поїздками і так далі, і так далі. Тобто сходити на консультацію до сексолога, до психолога і побачити, чого вас саме не вистачає і як це зробити. У мене було десь на каналі відео саме про те, як у кого застійні відносини в парах, як різноманітнити свої сексуальні інтимні стосунки, що для цього робити. Тобто ігри, флірт, іграшки, сюжетно-рольові ігри і так далі, і так далі. Фатальне сліпе кохання. 7. Це пристрасть плюс зобов'язання. Саме це таке, як в індійських фільмах Зіта-Гіта чогось згадалося, коли батьки домовились за подружжя, так, і в них потім вже виникає пристрасть. Тобто інтимність, вона потребує часу. А так, зустрілись, виникла пристрасть, а також зобов'язання. Тобто різні ситуації. І 8. Досконале кохання. Це коли всі ці 3 кути, вони збігаються, вони в нас є. Це гармонійне кохання, коли в парі є і інтимність, і довіра, так, дружба. Коли в парі є секс, і коли він не зупиняється і постійно розвивається, тому що свій сексуальний інтелект треба розвивати, і над цим треба працювати. Я буду розповідати на своїх курсах. Для чоловіків у мене є курс на моєму сайті, а для дівчат у мене буде восени курс 7 кроків до сексуальності, так він називався. Отже, що треба? Розвивати свій сексуальний інтелект, це про пристрасть, і підтримувати той вогник пристрасті у подружжі, а також відданість, коли люди розуміють, тобто в них любов є не тільки на інтелектуальному і фізичному рівні, але й на ментальному, на духовному, коли вони розуміють, що вони один з одним і пройшли багато чого в цьому житті, і підтримують один одного. І вони дали зобов'язання бути разом, бути парою. Отже, тоді виникає досконале кохання, гармонійне кохання. Це не значить, що воно буде довготривале, але воно буде щасливим. Отже, я вам розповіла про 8 основних типів кохання. Відскануйте себе, підтримуйте канал лайками, пишіть коментарі для того, щоб піднімати важливі відео наверх.